На сьогоднішній день продовжуються роботи згідно проєкту по облаштуванню благоустрою всього бульвару Жванецького. Як ви пам'ятаєте, у минулому році ми першу чергу зробили, де було передбачено цілий ряд робіт, пов'язаних з облаштуванням, укріпленням склонів, робіт, пов'язаних з підсиленням, також через палі, свайне поле. Всього масиву там було зроблено і благоустрів укладення плитки, там були виконані роботи і по освітленню, там були виконані перша половина велодорогішки, яка потім війде в систему з'єднання. Через бульвар Двонецький з центром міста передбачено. Зараз виконуються роботи по другій черзі. Там також ті ж самі роботи, і додаткові виникають під час виконання робіт. Тут передбачено і водовідведення, система, заміна усіх сприямками прийняття природних опадів. Там і міняються мережі електроживлення. Кабельні мережі, там і передбачено спільно з Одеса ГАЗ мережі газопостачання, які на ці будинки йдуть, все це обстежується, все це міняється, приводиться до ладу і там також підсилення самого склону, там передбачено і для осіб, які мають обмежені дії, тобі ж з'єднання з, з вулицею Вовегляд. Передбачена частина тої лесінки, яка з'єднує для можливості використання засобів користування інвалідних візочків, там і ремонт буде потім покриття. Там буде і освітлення, там також буде друга черга велодоріжки. Там з освітлення зовнішнє передбачено більш економічне, більш ефективне сьогодні за рахунок батарей сонячного освітлення. Також не буде відновлено. Як було при облаштуванні цієї частини підпорної стінки, там буде оглядовий майданчик, так як було ще нашими дідами передбачено. От. Практично такі роботи в процесі роботи виникають додаткові, коли били палі по підкрепленню, усиленню склону, виявилися підземні виробки, які треба було тампувати а вони не були передбачені в наших роботах. Так, що зараз дораховуємо, дощитуємо ці роботи і продовжуємо роботи. Плануємо закінчити десь другий, в другому кварталі 2021 року.